Доброго вечора, 20.30. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин вівторка, 30 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Офіційні результати другого туру президентських виборів оприлюднили в Центр виборчкомі. Перемогу здобув актор Володимир Зеленський. За кандидата в президенти України Володимира Зеленського проголосували в другому турі виборів 13 541 528 громадян. За кандидата Петра Порошенка – 4 522 450 виборців. Володимир Зеленський майже на 48,77% випередив Петра Порошенка у другому турі. Такі дані озвучили сьогодні на брифінгу Центральної виборчої комісії. Обраним президентом України є кандидат на пост президента України Зеленський Володимир Олександрович, 1978 року народження, художній керівник ТОВ «Квартал 95», проживає в місті Києві, безпартійний, суб'єкт висування, політична партія «Слуга народу». Інавгурація президента, відповідно до закону, має відбутися протягом 30 днів після оприлюднення офіційних результатів виборів у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». Як повідомила голова ЦВК, дані їм мали передати сьогодні. Коли саме відбудеться інавгурація, має визначити Верховна Рада шляхом голосування. Наступний пленарний тиждень у парламентарів почнеться 13 травня. Із якою програмою Володимир Зеленський брав участь у перегонах та що обіцяв після першого туру виборів, розкаже кореспондентка Олена Блізнякова. Із найвищим результатом за всю історію українських виборів – понад 70% голосів – актор Володимир Зеленський здобуває перемогу на президентських перегонах. До цього найвищий результат зафіксували ще в 91-му, коли Леонід Кравчук мав підтримку 61% тих, хто прийшов на дільниці. Передвиборна програма Зеленського – 15 аркушів, поміж яких фотографії кандидата. Починається зі слів «Я розповім вам про Україну своєї мрії». В самій програмі 9 підрозділів. Народовладдя через референдум – саме такий перший законопроект на посаді президента обіцяє Зеленський. Далі людина – найвища цінність, справедливість і рівність усіх перед законом. Тут йдеться про законопроекти про зняття недоторканності з президента, народних депутатів і суддів, про імпічмент президента, а також про відкликання народного депутата України. Далі йдуть, зокрема, безпека людини, безпека країни, де декларується рух до НАТО в разі, якщо українці підтримують це на референдумі. Здорова та освічена нація, де професії лікаря і вчителя обіцяють зробити високооплачуваними та престижними, електронна країна. Водночас разом із програмою Володимир Зеленський запускає канал на Ютубі, який називає «The President», та викладає відео, на яких, зокрема, обговорює зі своєю командою, як подолати корупцію. Вопрос на повістці дня головний один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися? Як ви боретеся? А ще тема на кшталт «Чому молоді їде з України за високі ціни на комунальні послуги, збільшення заробітних плат для вчителів, як зупинити розкрадання в армії?» Все це Зеленський разом із командою планує змінити. Вже після оголошення результатів першого туру на зустрічі з Петром Порошенком на Олімпійському частину цих тем Зеленський озвучує, як приклад бездіяльності свого опонента, приміром, комуналка та війна. І що стосується головнокомандуючого, пан Порошенко, зараз війна. Ви вибачте, будь ласка. Але ви мені ставите такі питання, на які ви повинні відповідати, чому війна досі не закінчилась. Наступного дня після другого туру в студії ICTV на тему війни говорить радник Зеленського Дмитро Разумков. Ось так. Якщо ми повертаємося до війни, це тривалий процес. Ніхто, на жаль, не має можливості закінчити війну завтра. Обіцяти це було неможливо і не можна. У цьому ж інтерв'ю порушують і друге питання, яким дорікав Порошенку Зеленський – тарифи. За словами Разумкова, їх зниження – не прерогатива президента. За два дні після інтерв'ю на сторінці штабу Володимира Зеленського з'явилася вимога – знизити з 1 травня ціну на газ. Щоправда, зменшення вартості палива на 300 гривень у Кабміні та Нафтогазі ухвалили за кілька днів до заяви Зе-команди. Коментувати це радник Зеленського Разумков новинам на першому відмовився. Володимир Зеленський вже чинить всі питання, коментує виключно через Фейсбук, зокрема і видачу російських паспортів на Донбасі, і ухвалення мовного закону. Водночас не раз Володимир Зеленський наголошував, не є політиком і президентом, збирається бути лише один термін. Олена Блізнякова. 263 жителі Антонін Красилівського району сьогодні зібрали підписи про збереження відділення Центральної районної лікарні, розповідає голова Антонінської сільської ради Наталя Кондратюк. За її словами, громада вирішила зібратися поблизу сільської ради після оголошення про закриття 10 стаціонарних ліжок у медичному закладі.
Чоловік мешканки села Антоніни Олександрівни має інвалідність першої групи. Каже, у лікарні в Антонінах він перебуває на медичному обліку та постійно проходить лікування. У нього коксотроз тазобедрених суставів, він на костилях, і я його в Хмельницький чи в Красилів не маю як доставити, тому що ми не маємо таких коштів, як ми. Пенсіонери. І лікарню не потрібно закривати, тому що пенсіонер з Криворудки, з Кучманівки, якому 60-70 років, він зможе доїхати до Красилова стільки кілометрів. Але сьогодні фінансування до кінця року є, і сесію районної ради подавали про незакриття. Але ось якось так сталося зразу після виборів. Миттєво на другий день зразу закриття центральної районної лікарні. Чого ж народу обманювати? Скільки нас можна дурити? Любов Кузьміна понад 25 років працювала кухарем у лікарні. Люди надіяли, що будуть працювати. А як ви думаєте, сьогодні Криворудка 90 кілометрів до Красилова. Ви знаєте, які села, ви знаєте, які дороги. Ви знаєте, можна в Красилів попасти? Так мені предложили зараз помічником повара йти. Ну це посудомойка, да? Хоч по закону він не має права мені цього предложити. Він мене поставити повинен поваром. Що мені предложили їздити в Красилу? Вони там мені якийсь графік зробили, чорт маму знає який. Ну це 60 гривень. У мене ставка 0,75. Антонінська лікарня обслуговує громадян із 42 населених пунктів, каже голова селищної ради Наталя Кондратюк. За її словами, із них 17 сіл, які увійшли в ОТГ. Каже, причиною закриття називають неможливість отримати ліцензію. На сьогоднішній день залишається ПМСД, екстрена медична допомога є і денний стаціонар. Це буде працювати з 9 до 9 вечора і в суботу до 4 години дня. На що, звичайно, люди обурені, бо не всі можуть добратися до своїх населених пунктів. Я ж говорю, що до 40-60 кілометрів, щоб нема де переночувати. Да, антонінці можуть бути на денному стаціонарі, але різні захворювання і різні люди, в основному похилого віку. Ну, баба заслабла, серце зловило. Я дзвоню. Хто має цю людину спасати? Буде їхати да, в скоро в Кусманівці. Хай за 15 хвилин вона від лікарні повинна бути в населеному пункті за 15 хвилин. Кусманівку треба їхати 45 хвилин, щоб ви знали. Люди добрі. То ще й не заїде. Я працював. Ще не заїде. І назад 45 хвилин. Що цей людини буде? Ще не встигнеться. Вмерти по дорозі вона може. Не встигнеться її привезти. Понад 15 років до Антонінської центральної районної лікарні не приходили на роботу нові фахівці, розповідає депутат територіальної громади Юрій Прокопчук. У нас лишилися практично одні пенсіонери-врачі. Завтра вони підуть на пенсію, лікувати нас не буде кому. Тому ми просимо районну раду, і будемо звертатися на обласну раду, щоб нам сюди надали і хірурга, і кардіолога, і нейропатолога, для того, щоб давати належне лікування для наших громадян. У четвер, 2 травня, громада знову збереться у центрі села, каже Наталя Кондратюк, для того, аби обговорити можливі варіанти збереження 10 ліжок у лікарні. Для цього на 10-ту годину запрошений головний лікар центральної районної лікарні, депутати районної ради та фінансисти. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Нагадаю, 5 лютого громада вийшла на мітинг проти закриття в Антонінах відділення центральної районної лікарні. Тоді головний лікар Красилівської центральної районної лікарні Денис Дудко сказав, що 10 ліжок залишать на базі медичного закладу. 23-річний хмельничанин сьогодні вночі отримав перелам гомілки внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в селі Чотирбуки Шепетівського району. Про це повідомляє начальник сектору комунікації управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, 23-річний водій БМВ не впорався з керуванням та наїхав на пішохода. Йому було надано медичну допомогу без госпіталізації. За фактом дорожньо-транспортної пригоди було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом. Наразі триває розслідування. На двох вулицях міста Хмельницьку з 2 до 5 травня встановлюватимуть газові лічильники. Про це повідомляє прес-секретар публічного акціонерного товариства «Хмельницьгаз» Леся Андрейко. За її словами, профілактично-технічні роботи та встановлення лічильників обліків газу відбуватимуться за такими адресами: проспект Миру 80/1, вулиця Січових Стрільців 3/1, 3/2, 9 та 9/1.
У поминальний день 5 травня до хмельницьких кладовищ продовжать деякі маршрути громадського транспорту та курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепарев. За його словами, в неділю 5 травня до кладовища Шаровечка курсуватиме громадський транспорт, кінцевою зупинкою якого є завод «Катіон». До кладовища в мікрорайоні Ракове курсуватимуть додаткові автобуси та продовжено рух маршрутів за номерами 19, 32 та 52. Фестиваль «Ізясла Фест» відбудеться 24 травня на території колишньої садиби Сангушки у місті Ізяслав. Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фестиваль відбудеться в рамках святкування Днів Європи в Україні. Це свій, напевно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молоді виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу. Хорної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими справами, коліш, швид і тому тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті ще й привернути увагу до архітектурних пам'яток регіону. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне – звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу хоча б там прибирають якийсь мусор, місцева влада ніяк не реагує. На цьому ми з вами прощаємося. До зустрічі завтра о 19 годині.